глядачам, першого ділового, хто щойно прокинувся і дивиться наш діловий раночок. Доброго ранку! З вами його в студії. Зустрічаюсь Мітя Кулішов. І Анна Козлова. Друзі, всім доброе утро. Саме свіже, саме полезне новості, і, звісно, хороше настроєння ми вам сьогодні будемо дарити. Дивіться сьогодні у діловому ранку. Женевський автосалон продовжує дивувати. Химерний концерн, в якому до звичайної кількості коліс додано ще два запасних, презентувала швейцарська компанія Sbarro, а британське тюнінгове ательє зібрало чергову версію позашляховика Land Rover Defender. Ще більше в наших автоновинах. Пластичною косметологією цікавляться не тільки жінки. Оновленням свого обличчя захоплюються і чоловіки-бізнесмени. Які косметичні процедури та операції не стануть на заваді вашого бізнесу і ділового іміджу? Про це поговоримо з лікарем естетичної медицини Анжелікою Чорноморець. На початку розмови дивіться рейтинг найкращих косметологів світу. Буде цікаво. Майстер-клас для ділових людей «Мистецтво говорити красиво» відбудеться в Києві. Ця та інші події, що можуть вас зацікавити, дивіться в нашій рубриці «Афіша». І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, погляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, про Кидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку. Сегодня прекраснейший праздник. Сегодня международный день рек. Ну, а с такой величественной рекой, как Днепр, ну, грех не отметить, знаешь. Так, я с тобой погоджуюсь. А ще сьогодні день преподобної Євдокії та Явдохи. І важливо, що саме Явдоха тримає у себе ключі від весняних вод, які так потрібні весняному врожаю. Ну, а які события в цей день произошли ще, узнаємо далі в нашій рубриці «Хронограф». 14 березня. 1794 рік. Сполучені Штати Америки. Еллі Уітні запатентував першу бавовно-очищувальну машину. До цього бавовну очищали пальцями. Це було дорого та займало багато часу. Тому бавовняні тканини вважали предметом розкоші. Із винаходом механізму продуктивність праці зросла у сотні разів. Пристрій Уітні вдихнув нове життя у плантації півдня Сполучених Штатів та, вважають, на півстоліття відтермінував питання про скасування рабства. 1875 рік. Німеччина. Заснували Центральний банк Німецької імперії Рейхсбанк. Заклад припинив існування після Другої світової війни. На території Західної Німеччини функції Центробанку поклали на Банк німецьких земель. У НДР створили Німецький емісійний банк. 1900 рік. Сполучені Штати Америки. Ратифікували закон про золотий стандарт, відповідно до якого усі металеві та паперові гроші забезпечувалися золотом. Цьому чинили опір так звані срібні демократи, прихильники необмеженої чеканки дешевої срібної монети. Їхній голова на прізвище Брайан 1896-го закликав не допустити розп'яття людства на Золотому Хресті. Проте на президентських виборах того самого року Брайан програв Вільяму Маккінлі, і питання зникло саме по собі. 1913 рік. Сполучені Штати Америки. Джон Рокфеллер перевів на рахунок свого благочинного фонду 100 мільйонів доларів. Загалом нафтовий магнат витратив на доброчинність понад півмільярда доларів і стільки ж залишив у спадок синові. 1956 рік. Радянський Союз. Створили першу українську електронну обчислювальну машину «Київ». 1960-го за допомогою ЕОМ «Київ» вперше у світі провели експерименти із дистанційного керування технологічними процесами. Перші спроби побудувати у Києві обчислювальний апарат датуються 1905 роком. 14-го року професор Олександр Щукарьов створив механічний інтелект – машину, що вирішувала логічні завдання та навіть робила елементарні висновки. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми компанія LostCall.net. До вашої уваги прогноз щодо першої четвірки зодіакального поясу. А це Овен, Тілець, Близнюк та Рак. Дивимося. Овни, вам варто вчасно протягнути руку допомоги своїм близьким людям. Підтримайте їх у нових починаннях. Тельці, постарайтеся не приймати важливих рішень. Все добре обдумайте, краще перечекайте несприятливий час.
Близнюки, у спілкуванні з діловими партнерами проявіть максимальну обережність, але не варто розривати ділових зв'язків, адже співпраця принесе вашому бізнесу процвітання. Рака, візьміться за підвищення свого професійного рівня. Це забезпечить вам у найближчому майбутньому кар'єрне зростання і авторитет колег. Міця, ти знав, що саме 14 березня, а за старим стилем 1 березня, наші пращури святкували Новий рік. Зранку вони виходили на пагорби, кликали весну. У відповідь їм співали птахи вівсянки. Вони починали сіяти хліб. І саме з того моменту і розпочиналася весна. Слушай, в яких городах країни вже настояща весна, а де вона ще спить і віддихає, узнаємо далі в нашому прогнозі погоди. Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Світлана Басанова. Далі дізнаємось, чого слід чекати 14 березня. Наші пращури вірили, якщо сьогодні йде сніг з дощем і дме теплий вітер, значить літо буде мокрим. Погода у центральних областях буде похмурою. В усіх населених пунктах регіону пройде невеликий сніг. У Вінниці, Дніпрі та Кропивницькому в день стовпчики термометрів покажуть 2 градуси вище нуля. У Полтаві буде холодніше, тут зафіксують 0. На заході небо протягом дня буде вкрите хмарами. В усіх населених пунктах регіону дощитиме. Температура повітря у Рівному та Тернополі сягне позначки у 6 градусів із плюсом. У Львові та Луцьку буде на 2 градуси тепліше. А стовпчики термометрів в Ужгороді покажуть 11 градусів вище нуля. На півдні України небо весь день перебуватиме у полоні хмар. Майже всюди обіцяють дощ. Стовпчики термометрів в Одесі та Миколаєві покажуть плюс 5. У Херсоні буде на 1 градус тепліше. У Сімферополі зафіксують 9 градусів вище нуля. В східних областях переважатиме ясна погода. В Донецьку небо час від часу вкриватиметься хмарами. Тут також обіцяють невеликий сніг і максимум плюс 4 на термометрах. В Луганську зафіксують плюс 3, а стовпчики термометрів у Харкові покажуть 2 градуси морозу. На півночі країни погода буде різною. В Житомирі та Чернігові небо затягне суцільними хмарами. В цих містах синоптики обіцяють невеликий сніг. В Сумах весь день сяятиме сонце, а стовпчики термометрів покажуть від 2 до 9 градусів нижче нуля. На Киян чекає хмарний день, в столиці сніжитиме, а термометри покажуть від 2 градусів морозу до 1 градусу тепла. Таким був прогноз погоди на 14 березня. У місячному календарі вказано, що сьогодні варто дослухатися до своєї інтуїції. А позитивний настрій – це ключ до успіху. На цьому все. І з вами була Світлана Басанова. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном, головне, аби у вашому житті завжди було сонячно. До свадьбы британского принца Гарри и его будущей супруги актрисы Меган Маркл осталось уже всего лишь 2 месяца, а английские таблоиды уже посчитали количество приглашенных гостей. Я даже записал себе, смотри, вот сообщается, что посмотреть на их свадьбу получили приглашение 2640 рядовых британских подданных, а еще 1200 человек из всех, как говорится, уголков Великобритании выберут лорды-наместники, и это представители британского монарха в регионах Великобритании. Так, ти знаєш, дійсно, це неймовірна подія, травнева, вона може затьмарити будь-які бізнесові новини, але все ж таки це відбудеться в травні, а зараз нас ще далеко не травень, а цікаво, про що саме сьогодні пишеш преса. Цікаво? Інтересно, дуже інтересно. В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. Міжнародний валютний фонд може грати центральну роль в координації глобального регулювання ринку криптовалют. Про це повідомила директор-розпорядник фонду Крістін Лагард у своєму блозі. При цьому вона також попередила про темну сторону криптовалют. Незважаючи на те, що технологія блокчейн може радикально змінити багато сфер, крім фінансів, криптовалюти є небезпечними, зокрема тому, що можуть бути використані як інструмент відмивання грошей та фінансування тероризму, заявила
Лагард. Ще однією областю ризику вона назвала фінансову стабільність. Швидке зростання ринку криптовалют, його висока волатильність та слабо виражений зв'язок з традиційним фінансовим світом можуть створити нові вразливості, зазначила Лагард. Про пропозиції директора-розпорядника МВФ в плані регулювання ринку криптовалют читайте на бізнесовому порталі «Нове время». В Україні подорожчали майже всі складові овочевого борщового набору. І тільки картопля вибивається із загальної цінової тенденції. Так, ціни на картоплю в Україні від початку березня впевнено знижуються. На сьогоднішній день вони такі ж низькі, як і рік тому. При цьому цибуля та капуста подорожчали майже вдвічі, а буряк – в 4 рази. Більшість господарств сьогодні пропонують картоплю по 4-4,5 гривні за кілограм. Картопля екстра-класу продається майже в півтора рази дорожче – за 6-8 гривень за кілограм. Виробники картоплі щороку скорочують площі посадки та сподіваються на зростання цін. Але цей сезон, як і попередні три, швидше за все стане черговим розчаруванням для фермерів, зазначають аграрні експерти. Про ситуацію на ринку картоплі пише портал «Сьогодні.UA». Господарський суд Києва заарештував рахунки державної газодобувної компанії «Укргазвидобування» в межах позовних вимог «Укрсоцбанку» на 173 мільйони гривень. Позовні вимоги обґрунтовані неналежним виконанням кредитної угоди від 30 травня 2013 року. Банк звертає увагу, що «Укргазвидобування» взагалі перестала виконувати свої кредитні зобов'язання за договором навіть частково, чи не звертається з пропозиціями щодо часткового оплати заборгованості або її реструктуризації. Крім цієї заборгованості перед Укрсоцбанком, підприємство має заборгованість ще за трьома кредитними договорами з позивачем, які відповідачем також не виконуються. Банк паралельно звернувся до суду з вимогою стягнути з підприємства 157 мільйонів гривень за кредитом з липня 2013 року, майже 10 мільйонів доларів та понад 40,5 мільйонів гривень за кредитом від вересня 2013-го, 292,5 мільйони гривень за кредитом від квітня 2013-го. Таким чином, загальна заборгованість «Укргазвидобування» перед банком становить близько 930 мільйонів гривень. Крім того, «Укрсоцбанк» є не єдиним кредитором відповідача. З підприємством судиться «Дельтабанк» за 215 мільйонів 800 тисяч гривень. Про судові війни між держустановами читайте на порталі «Економічна правда». Польская компания намерена в течение 3 лет организовать сеть из 100 франчайзинговых автозаправочных станций под брендом «Авиа» уже у нас в Украине. В нас так много этих заправок. Как это будет влиять на пальне? Слушай, очень может быть даже будет. Вот у нас сейчас много заправок, много разные довольно-таки цены на топливо. Ну а какие есть сегодня, смотрим далее. Ціни на паливо продовжують знижуватися. Вартість преміального А95 зменшилася ще на 14 копійок від ціни понеділка, і тепер його середня вартість 30 гривень 38 копійок. Дешевше 30 гривень за літр пальне в Чернігівській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Дорожче за всіх платили на Сході. Дизель також подешевшав у вівторок – на 9 копійок. У середньому літр важкого пального в Україні продають за 26 гривень і 88 копійок. Найменше значення виставили АЗС Вінницької, Сумської та Львівської областей. Більше 28 гривень за літр платили водії Донеччини та Луганщини. Вартість літра пропан-бутану стала нижчою на 7 копійок, тому газ обійдеться водіям в середньому у 12 гривень 82 копійки за літр. Найнижча вартість була зафіксована в Житомирській, Вінницькій та Черкаській областях. Найвищі ціни були на АЗС Донецької та Тернопільської областей. Дивилася нещодавно, скільки коштує нерухомість саме в Манхеттені. А виходить, найдешевше двокімнатна квартира коштує 2 мільйони доларів. Ну, ти знайшла, в якому районі смотреть, то тобі не борщиговка, я тобі так скажу. Ти знаєш, чому я здивована насправді? Тому що така історія. Насправді, один голландець купив цей Манхеттен колись у одного індіанця за 24 долари. Слушай, ну я тобі скажу, що якщо би точними, то він уплатив 60 голландських гульденів, і тоді це рівнялось приблизно 24 долари, а зараз це десь 700, если я не ошибаюсь, 700 долларов. И также вот именно так упал доллар за последние 500 лет. Ти знаєш, нехай собі падає. Нехай падає. І ти, мені дуже подобається, коли наша гривня міцна. Заговорили ми, до речі, про курс валют. І давайте далі дізнаємось, яка зараз гривня по відношенню до твердих валют. Дивимось.
Гривня продовжує укріплювати свої позиції. На закритті міжбанківських торгів національна валюта додала 5 копійок при купівлі та 6 при продажу. Рубль на торгах вівторка в основному копіював поведінку Форекса і нафтового ринку. Тому разом з ними ввечері почав зростати проти долара. При цьому ринкова активність і реальні грошові потоки були знову відносно невеликі, незважаючи на наближення податкового періоду і зовнішньополітичні ризики. Курс євро до долара виріс на 0,2%. Американська валюта йде вниз відразу після виходу лютневого звіту по інфляції в США, який виправдав прогнози. Нафта в ході торгів у вівторок слабо коливається в ціні. Учасники ринку очікують даних про зміну запасів палива в США за підсумками минулого тижня. Золото відіграє свої позиції, бо очікуване відновлення долару призупинилося. Дивіться далі у діловому ранку. Пластичною косметологією цікавляться не тільки жінки. Оновленням свого обличчя захоплюються і чоловіки-бізнесмени. Які косметичні процедури та операції не стануть на заваді вашого бізнесу і ділового іміджу? Про це поговоримо з лікарем естетичної медицини Анжелікою Чорноморець. На початку розмови дивіться рейтинг найкращих косметологів світу. Буде цікаво. Майстер-клас для ділових людей «Мистецтво говорити красиво» відбудеться в Києві. Ця та інші події, що можуть вас зацікавити, дивіться в нашій рубриці «Афіша». І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку – актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, погляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, про Прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Нещодавно в Мілані Dolce & Gabbana презентувала нові моделі сумочок. Це було просто інопланетне явище. Причому тут інопланетяне, вони ходили з сумочками по подіуму. Ти навіть не уявляєш, ці сумочки показували не моделі, а дрони. Уявляєш собі, вилітає такий дрон. В повітрі кружляє ця сумка, а вона вся засвічена софітами. Це дійсно було просто неймовірне видовище. Слушай, я дуже хочу на це подивитися, але також хочу подивитися на нові гаджети, які міняють нашу життя вже прямо з сьогоднішнього дня, далі в нашій рубриці «Гаджети». У Сполучених Штатах зібрали кошти на виробництво рукавичок із підігрівом. Система забезпечить тепло до 6,5 годин від однієї зарядки і має три різних режими. Кінчики пальців на рукавичках дозволяють працювати із сенсорним екраном. Зовні аксесуар виконаний із жорсткої козячої шкіри. Всередині використали синтетичне волокно, яке додатково утримує тепло. Незважаючи на те, що в розробці немає нічого особливого, рукавички приблизно вдвічі дешевші за аналоги. Для запуску новинки у серійне виробництво потрібно було 10 тисяч доларів. Акумулювати вдалося в 10-ро більше. Тепер вислів «очі на потилиці» отримав реальне комерційне втілення. Австралійські розробники встановили у велосипедний шолом дві відеокамери з кутом огляду по 160 градусів кожна. Сукупно це вийде 320. Не повна сфера, але достатньо, щоб фіксувати усе, що відбувається позаду. Камери записують відео у форматі Full HD у 30 кадрів за секунду. Смартфон можна закріпити на кермі велосипеда, підключити до нього шолом за допомогою Wi-Fi та в режимі реального часу транслювати відео. Це допоможе уникнути ризику в складних ситуаціях на дорозі. Ну а якщо інцидент все-таки трапиться, у потерпілого буде детальний запис пригоди. Акумулятор забезпечує до 3,5 годин роботи всієї системи. Схожі технології уже використовують професійні мотоциклісти, але в галузі велосипедів новинка може зробити революцію. Ще один пристрій для дому створили каліфорнійські розробники. Розумний душ дозволить встановити потрібну температуру, коригувати її за допомогою голосового управління та запам'ятовувати налаштування для 10 користувачів. Встановлення пристрою, як заявляють творці, не складніше, ніж звичайного душу. Температуру можна налаштувати, немов у кліматичній системі вашого авто. Тепер нарешті не знадобиться крутити ручку у пошуках ідеального балансу. Кількість спожитої води також покаже спеціальний додаток на смартфоні. Новинка швидко зібрала 100 тисяч доларів, необхідних для запуску пристрою у серійне виробництво. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо другої четвірки зодіакального поясу. А це Лев, Діви, Терези та Скорпіон. Дивимось.
Леви, будьте обережні у фінансових справах. Можлива підступність несподіваних конкурентів. Діви, вам слід починати мислити більш гнучко і не уникати нового. Це принесе успіх у найближчому майбутньому. Тризи, нехай зранку все йде своєю чередою. Ви цілком можете зайняти вичікувальну позицію, але тільки до середини дня. Скорпіони, сьогодні всі проблеми можна вирішити, не дивлячись на те, що вранці вас можуть очікувати неприємності. Знаєш, чому я радуюсь, що я мужчина? Все дуже банально. Ти радієш тому, що ти витрачаєш не стільки грошей, скільки я на косметику. А якщо порахуватись, скільки ви, чоловіки, витрачаєте на пиво? Я тобі в этом не признаюсь, но вот моя девушка очень много тратит на косметику. У меня такое ощущение, что она ходит просто к лучшим косметологам мира. И поэтому я предлагаю тебе посмотреть рейтинг специалистов в этой области. Раніше імена найгеніальніших пластичних хірургів та косметологів передавали з уст в уста. Сьогодні ж ми можемо легко дізнатися, кому саме зобов'язані багаті і знамениті своєю красою. Дивимося рейтинг кращих пластичних хірургів та зіркових косметологів, яким не побоялися довіритися зірки і світські діячі. Розпочинає наш рейтинг Оскар Рамірес, який завоював міжнародну репутацію як один з кращих пластичних і реконструктивних хірургів. Проводить всі види пластичних операцій. З 1996 року він зосередив свої роботи на естетичній хірургії обличчя, носа, грудей і тіла. Відомий своїми інноваційними хірургічними методами. Член асоціації Американське товариство пластичних і реконструктивних хірургів, Міжнародного товариства естетичної пластичної хірургії та інших. Зірковим косметологом п'ятої сходинки також є Трейсі Мартін, косметолог салону The Tracy Martin, Нью-Йорк. Зоряні клієнти якої є Зої Салдана, Кейт Вінслет та Лів Тайлер. Четверту сходинку посідає патріарх пластичної хірургії Бразилії Іво Пітангі, який помер у віці 90 років, залишивши після себе величезну імперію. Саме цього лікаря вважають батьком пластичної хірургії уже майже півстоліття. Саме до нього за апгрейдом зверталися сильні світу цього і світові зірки від Софі Лорен до Тома Круза. На батьківщині у лікаря просто не було конкурентів. Його ім'я вже стало брендом, а клініка Іво Пітангі найбільшим в Бразилії приватним центром пластичної хірургії. Зірковим косметологом четвертої сходинки є Кейт Сомервіль, естетичний косметолог клініки Kate Somerville Skin Health Experts Los Angeles, зоряні зірки якої є Кеті Перрі, Леа Мішель та Рашида Джонс. Третю сходинку посідає Брайан Новак, відомий гуру омолодження. Пам'ятаєте тріумфальне повернення в професію Демі Мур, яка спокусила юного Ештона Катчера? Так, це його рук справа. Саме доктор Новак вважається кращим фахівцем у світі по омолодженню, а його метод ліпофілінг став проривом саме з його легкої руки. Новак вважає за краще працювати саме з власним матеріалом клієнтів і за допомогою звичайних ін'єкцій він перший у світі став кардинально змінювати контур обличчя і повік, виправляти форму носа і навіть збільшувати груди. Зірковим косметологом третьої сходинки є Неріда Джой, дерматокосметолог клініки Неріда Джой Skin Care, Беверлі Хіллз, Каліфорнія. Зоряними клієнтами якої є Дженніфер Гарнер та Ріс Уізерспун. Другу сходинку рейтингу посідає Тоні Юм, зірка телебачення і творець губ вашої мрії. Цей хірург є справжньою зіркою шоу-бізнесу, героєм ток-шоу, автором мемуарів під назвою «In Stitches», тематичного блогу і навіть запрошеним актором серіалу. Окрім прекрасних губ, ще однією фірмовою послугою лікаря Тоні Юна є омолодження, після якого не залишиться жодного сліду хірургічного втручання. Імена своїх зіркових клієнтів Тоні не розкриває, але вони добре відомі всьому Голлівуду. Зірковим косметологом другої сходинки є Террі Лоутон, косметолог студії Террі Лоутон Skin Care and Age Management. Лос-Анджелес. Зоряними клієнтами якої є Рейчел Вайс, Мішель Уільямс, Наомі Уоттс.
Першу ж сходинку посідає гуру пластичної хірургії у світі і автор практично всіх ідеальних зіркових носів. Заповзятливий виходить з Індії Радж Канодія. Його зоряний час почався у 2003 році, коли він віртуозно відновив зламаний ніс Камерон Діас. А далі були такі зірки, як Ешлі Сімпсон, Скарлетт Йоханссон, сестри Олсен та інші. Головним принципом Раджа є збереження індивідуальності. Сьогодні лист очікування Раджа Канодії становить мінімум рік. Раніше потрапити до нього нереально за будь-які гроші. А найзірковішим косметологом є Мамі Макдональд, косметолог центру Mami Skin Care, Нью-Йорк. Зоряними клієнтами якої є Єва Мендес та Кері Вашингтон. Мне очень нравится шутка, когда дочка говорит, что я хочу быть такой красивой, как папа. И папа говорит, может быть, как мама? Она говорит, нет, как папа. Потому что мама пока соберется, пока накрасится, а папа проснулся и сразу красивый. Ты знаешь, я тебе скажу, что это у випадку, когда жінка, вона не вміє себе професійно, скажімо, фарбувати. А коли жінка, вона спеціаліст в цій справі, та ще й коли є діти, є коханий чоловік, в неї є натхнення це робити якісно та швидко. Але не треба забувати про те, що існують спеціалісти, треба звертатися до них за їх порадами. І саме в нас зараз буде гостя, яка буде і розказувати нам все, що зараз модно в косметологіці насамперед, що зараз модно в мейкапі. І от зараз ми дуже багато цікавого дізнаємося. Анжеліка Чорноморець – лікар естетичної медицини. Закінчила Вінницький національний медичний університет імені Пирогова за фахом лікувальна справа. Лікар естетичної медицини першої категорії, косметолог, експерт апаратних та ін'єкційних методик, засновник клініки естетичної косметології «Лікамед», учасник міжнародних конгресів і конференцій естетичної медицини і косметології, має дипломи і сертифікати за фахом. Анжеліка, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас в нашій програмі. І в нас перше традиційне питання до всіх гостей. Розкажіть, будь ласка, про ранок, який вам запам'ятався найбільше у вашому житті. Так, утро, яке запам'яталось більше всього. Був один момент в житті. Ми були на відпочинку. Я дуже люблю путешествия, з супругом часто літаємо, по мірі можливості, звісно. Ми приїхали, заселились дуже поздно, у нас була бунгало на берегу моря. Ну, как бы, в принципе, не видели ни природы, что нас вокруг окружает. Ну, как предполагаешь, что где-то пальма, где-то море находится. Утром я, как правило, на отдыхе просыпаюсь очень рано. Я люблю бегать по пляжу, босиком, по песку. Это очень приятно, здорово, полезно, кстати. Так. Открываю глаза, выхожу и вижу потрясающую картину. В воде стоит около, наверное, 50 или 60 фламинго. Настолько красиво. Это 6 утра, это рассвет, первые лучи солнца, эти яркие-яркие розовые фламинго. Во-первых, я их видела на тот момент первый раз. Вот в живой природе. Так. Я была настолько в восторге. Сперва первое, телефон разряжен, будить мужа. Ну, то есть это настолько переполняло вот эмоциями, наверное, вот самое запоминающееся, которое вот в восторг так привело. Ви знаєте, действительно, неймовірний яскравий ранок, я скажу. Очень-очень было потрясающе. Тепер будемо говорити, зокрема, про вашу професійну діяльність. Це теж дуже цікава тема, я скажу. Скажіть, будь ласка, які зараз тенденції саме у ділового мейкапу цього року? Сейчас в моде естественность, красота, натуральная. Соответственно, это сдержанный мейкап, это достаточно светлое лицо, возможно, минимальные стрелочки, минимальный тон по лицу, светлые губки, сдержанная строгая леди. Вот то, что сейчас в моде, как и в макияже, так и в косметологии, сдержанность. А чи можно все ж таки робити якийсь яскравый мейкап? Ну, в принципе, безусловно, мы сегодня с вами на съемке, у нас макияж немножечко ярче, нежели он, дивлячись, в принципе... в каких умовах кто-то безусловно, выходит? Безусловно. Если вы где-то вечером присутствуете, да, у вас деловые переговоры, но это вечернее время. Почему нет? Безусловно, ваши глаза, ваши губы должны быть немного ярче, вы более яркая должна быть. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от серед ваших клієнтів є чоловіки, і наскільки вони часто от зараз звертаються до порад косметолога? Да, сейчас мужчин действительно стало гораздо больше. Где-то, если провести в процентном соотношении, где-то 70 на 30, вот 70% прекрасного женского пола, 30% мужчин. Безусловно, мужчины сейчас также хотят выглядеть ухоженно, аккуратно. Безусловно, успешный деловой мужчина не может позволить себе приехать на переговоры с уставшим внешним видом. Это мешки, отеки под глазами, морщины, неухоженная кожа. Да, мужчин много. И более того, вам скажу, будет больше. И это, наверное, самые благодарные пациенты. И с ними, наверное, легче работать. Они исполняют все требования, все рекомендации. Они пунктуальны. Человеки? Да. Вот представьте себе, на свидание мы опаздываем, а к косметологу он приходит вовремя. И мало того, он звонит и напоминает, я же у вас через 2 недели, да, в это время. Ни одна девушка не звонит,
Звонит администратор и напоминает, а вы помните? Ой, боже, я забыла. Мужчины нет. Все вовремя, все четко, все по расписанию. А, до речі, за якими послугами вони в основному звертаються? От найбільше? Ну, первое, это уходовые процедуры, это чистка лица, безусловно, легенькие пилинги и устранение морщин. Как правило, мы знаем, да, что у мужчины подвижный лоб, это очень активная мышца, красивый мужчина с большим высоким лбом, что мы видим? Морщинки. А саме от якісь, можливо, там пластичні операції звертаються чоловіки? Ринопластика часто, да, безусловно. И вот кто старше 45+, это блефаропластика нижняя, верхняя века. Безусловно, мужчины хотят быть красивыми, молодыми и очень часто обращаются. Зрозуміло. Почали мы говорить про чоловіків, але будемо говорити про жінок. Тому що, по-перше, весна, тому зараз нас жінки в тренді. Скажіть, будь ласка, з якого віку вже потрібно жінці звертатися до послуг косметолога? Ну, смотрите, показания по косметологии существуют разные. В принципе, если возрастные, да, понятно, что с возрастом, ну, к примеру, два дня назад ко мне приходит моя постоянная пациентка, которая привела девочку, дочку, 14 лет, проблема с кожей, соответственно, пубертатный период, переходной возраст. У нас показания чистка, легенькие пилинги. 14 лет ребенку, но показания есть, мы занимаемся. Если мы говорим о процедуре антиэйдж, безусловно, это более возрастные, 30+. Но кому-то антиэйдж в 35 не нужен, а кому-то уже показания 18 есть. Сейчас, на данный момент, косметология, можно сказать, что помолодела, поскольку, к сожалению, юные красавицы с 14-16 лет ведут немножечко неправильный, нездоровый образ жизни, и мы видим то, что в 20, к сожалению, иногда барышня выглядит хуже, нежели ее 30 лет. А на что сам впливає от ведення такого, скажем, образу життя? Как и все, когда то есть неправильное питание, неправильный режим сна, курение, употребление алкоголя ведет к снижению упругости кожи, усталый вид, стареет раньше, наступают раньше морщины. С этим можно, конечно, бороться, но, к сожалению, сами себе делают проблемы. Але якщо все ж таки, наприклад, жінці пощастило, в неї хороша генетика, і все добре з обличчям, скажімо, і все ж таки, з якого саме віку їй треба ходити вже і до косметолога? Уход, если мы говорим об уходе, его нужно начинать, чем раньше начали, тем лучше. Как я всегда своим пациентам говорю, если вы ко мне попали в 40, вашу молодость 30-25 лет я не смогу вернуть. Но придя ко мне в 25-30, мы можем остановить этот процесс, в прямом смысле заморозить ту красоту, которая имеется до 40, до 50. Все в зависимости от того, как часто, что мы делаем, как правильно мы это делаем. А сколько треба грошей на цю, як ви кажете, заморозку? Ну, смотрите, процедуры есть разные, как очень дорогостоящие, так и средняя стоимость, поэтому все от пожелания пациента. Скільки, наприклад, все ж таки, жінки в основному і чоловіки витрачають на якісь загальні традиційні послуги косметологів? Смотрите, разлет цен очень большой, в принципе, на каждого потребителя мы можем найти процедуру и предложить, если это уходовая процедура, она может стартовать от 600 гривен и закончиться 3000 гривнами за уход. Если это, к примеру, аугментация, контурная пластика губ, то идет старт от 5000 гривен. Пошли вверх. Если это антиэйджинг-терапия, это может быть от 4. Опять таки же пошли вверх. Предела совершенства, как вы понимаете, нет. Ну вот, начальная стоимость такая. Если мы говорим об инъекционной, мы поговорили. Если мы говорим об аппаратной косметологии, здесь уже дороже. Здесь идет старт от 10 и выше. Зрозуміло. А що до новинок, якихось інновацій, можливо, якісь там іноземні методи от зараз в Україні почали використовуватися? Що нового в цьому сегменті? Так, зараз дуже багато на ринок, скажімо так, у нас зараз більш розвита ін'єкційна косметологія. Але ніхто не забуває об апаратній косметології. К сожалению, вона дуже дорога, і для України вона малодоступна. Але ми привозимо обладнання з Європи. К примеру, у нас зараз приїхало дуже здоровське обладнання, скажімо так, Альтера, яке робить смаз-ліфтинг. Це дійсно антиейдж, який після 35+, это круговая подтяжка лица, которая, в принципе, заменила пластическую хирургию. Сейчас можно к пластику не идти. 20 минут, и ваше личико минус 5-10 лет, мы можем этого добиться. Дуже цікаво, заманливо, я б сказала. Пані Анжеліко, скажіть, будь ласка, от якому віці жінці потрібно звертатися до, можливо, втручання вже пластичних хірургів? Саме я маю на увазі, щось там підтягнути собі, от якось там підробити. От з якого віку потрібно вже втручання? Смотрите, зараз ін'єкційна і апаратна косметологія відвинула посещення пластичного хірурга на багато-багато роки. Зараз, ну, 50+. Вот когда мы уже, ну, в принципе, ничего не можем сделать, если это, к примеру, грыжа нижнего века, ко мне приходит пациент 55+,
100%, мы уже ничего не сделаем, тогда это пластический хирург. Но очень много чего, к примеру, ринопластика, долгое время была исключительно хирургическая процедура, изменение формы носа, но сейчас с помощью филлеров, 20 минут, с помощью инъекции мы можем изменить форму носа. Человек без реабилитации в месяц, без синяков, без отеков, без общего наркоза, чего очень сильно боятся наши пациенты. Мы же подразумеваем, да, что это операция. Люди этого боятся. Посещая косметолога, 20 минут, ваш носик прекрасен. Вы знаете, я бы сказала, это фантастично на разе. Волшебная палочка, скажем так, как меня называют мои пациенты, фея. Ну, вот действительно, что-то от этого есть. Мы несем красоту и делаем сказку. Так, я с ними погоджуюсь. А щодо саме от пластичної косметології, що зараз в тренді, от цього року? Що потрібно робити, щоб бути в тренді? Сейчас, наконец-то, дошло к нам, что в тренде естественность, натуральность. Если это увеличенные губы, то это немножечко слегка припухшие губки. Если это лицо сделанное, но оно должно соответствовать естественным канонам. То есть мы, ну, наконец-то мы перестанем видеть тех барышень, которые, помните, вот это вот одутловатость, так, и перебор. То есть этого больше не будет. Сейчас в моде французский силуэт. Французский силуэт по лицу есть French touch, такое понятие, как французское прикосновение, легкое прикосновение, незаметное. Вы должны выглядеть так, как будто косметолога вы не посещаете. И шприц вашего лица не касался. То есть естественно. Да, сделанное, но естественное. Угу, зрозуміло. А як повинна виглядати звичайна ділова жінка? Ухоженность, строгость, слегка подчеркнута красота естественная, которая дана вам. Не стоит себя переделывать. Если у вас от природы красивые небольшие губы, не нужно пытаться их сделать огромными, подражать нашим суперзвездам, которые, ну, на то она и суперзвезда, чтобы так выглядеть. А вы должны оставаться, естественно, в вашей форме, которая вам комфортна. Ваше лицо, оно и так прекрасно, его не стоит переделывать. Перекраивать лицо не нужно. Чуть-чуть добавлять. Тобто підкреслити свою природню красу. Да. Да. Дуже вам дякую, Анжеліка, за цю цікаву розмову, за те, що ви розказали багато цікавої і потрібної для нас жінок інформації. Дякую. Спасибо вам большое. Продолжая тему агробизнеса, я недавно был с девушкой в Финляндии, и я удивился, что там вот наши продукты на полках в супермаркете, и их достаточно много. Что это за компания, цікаво? Я не буду тебе говорить, потому что они с рекламой и сами хорошо справляются. Но что меня поразило, что когда я приехал уже в Киев, зашел на их сайт, и оказалось, что они экспортируют свои продукты в 80 стран мира. И что это за продукты? Это майонез, это соусы, это масло, и халва, и даже макароны. От не дарма кажуть, що Україна – це годівниця Європи. Та що там Європи? Всього світу. Ми можемо нагодувати всі ринки світу. На яких в компанії в світі так само йдуть успішно справи, давайте далі дізнаємось. Китайська нафтогазова компанія Xinjiang Baken Energy розпочала буріння свердловини у Полтавській області. На замовлення української держкомпанії «Укргазвидобування» роботи проводять на Яблунівському газоконденсатному родовищі. За проектом термін будівництва свердловини складає 112 діб, а технічна глибина – майже 5 кілометрів. Усього контракт із китайською компанією передбачає буріння 24 свердловин у Полтавській і Харківській областях. Україна оштрафувала російські авіакомпанії на понад 5 мільярдів гривень через порушення повітряного простору країни, зокрема польоти в анексований Крим. Для стягнення штрафів Державіаслужба звертатиметься до українських судів. Розгляд позовів дозволить в подальшому звертатися в міжнародні інстанції. Серед порушників – Аерофлот, Уральські авіалінії, Саратовські авіалінії, ЮТЕР, Росія, Нордавія, Глобус, Ред Вінгс, Ямал та Сибір. Лоукостер «Візаєр» відкриє 70 нових маршрутів. Частину з України, 16 з них буде відкрито до і з аеропортів Києва, Харкова та Львова. Останній отримає найбільшу кількість нових напрямків серед українських летовищ. З кінця березня авіакомпанія почне літати зі Львова до Гданська, Катовіце та Дортмунда, а з 1 травня до Лондона. Столичний аеропорт «Київ-Жуляни» отримає наприкінці червня два нових рейси – до Талліна та Лісабона.
Три нових країни поповнили список податкових офшорів Євросоюзу. Про це йдеться в повідомленні Ради ЄС. Це Багамські і Американські Вірджинські острови та Сент-Кітс і Невіс. Тамтешні юрисдикції не співпрацюють із ЄС у податковій галузі належним чином. Натомість інші три країни – Бахрейн, Маршалові острови та Сент-Люсія – із чорного списку вилучили. Там, мовляв, урахували всі недоліки. Сумарно у списку податкових гаваней ЄС – 9 країн. Єдиний реєстр офшорних зон Євросоюз почав складати на тлі скандалу довкола панамського досьє, оприлюдненого у 2016-му. Тоді стало відомо про приховані в офшорах статки значної частини політиків і митців із цілого світу. Митя, ти знаєш, що на фондових ринках світу можна купувати тепер не тільки за гроші? Ага, ми повертаємося в прошлое, торгуємо за буси. Інтересно, скільки бус стоїть акції Марка Цукерберга? Ти знаєш, можливо, це такий вид був непоганий, але ні, за біткоїни саме. В Німеччині, наприклад, вже з 3 березня дозволено розраховуватися біткоїнами і не треба сплачувати ПДВ. Слушай, ну а наскільки це оживило фондові ринки? Будемо дивитися? Будемо. Фондові індекси країн Азії переважно виросли за підсумками торгів у вівторок. Учасники торгів чекають публікації даних про зміну споживчих цін у США в лютому, які можуть дати ідеї щодо подальших кроків Федеральної резервної системи. Європейські фондові ринки відкрилися в зеленій зоні, але потім перейшли в мінус. Фондові ринки України завершили торги різноспрямовано. Індекс UX знизився на 0,25%, а PFTS зміцнився на 0,11%. Зі всіх блакитних фішок в зеленій зоні були тільки папери «Моторсіч» та «Центренерго». Ринок акцій Росії закрився слабким зростанням на тлі стагнації нафти і зростання фондових майданчиків у США. Фондові ринки США почали торги у плюсі завдяки стриманим даним про інфляцію в країні, але пізніше знову ослабли. Дивіться далі у діловому ранку. Майстер-клас для ділових людей «Мистецтво говорити красиво» відбудеться в Києві. Ця та інші події, що можуть вас зацікавити, дивіться в нашій рубриці «Афіша». І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, погляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Самого доброго утра желает вам вся команда Первого делового, генеральный партнер программы компания LostCallNet. И далее в нашем эфире пятерка самых рейтинговых новостей от нашего интернет-партнера Urainform. Національний банк України вже вдруге за місяць вийшов на міжбанк і викупив 74,9 мільйони доларів. Як повідомляє прес-служба НБУ, всього до викупу було заявлено 100 мільйонів доларів. Пропозиція 46 суб'єктів ринку склала майже 115 мільйонів доларів. В результаті торгів було задоволено 25 заявок. Мінімальний курс пропозиції склав 25 гривень 90 копійок за долар, а максимальний – 25 гривень 95 копійок. За долар. У лютому 2018 року рівень інфляції в Венесуелі досяг 80%. З грудня 2017 по лютий поточного інфляція в країні перевищила 231%. Комісія з фінансів Національної асамблеї Венесуели повідомила, що рівень накопиченої інфляції в країні за рік перевищив 6000%. При цьому депутат Хосе Гера в своєму твіттер написав, що такий рівень інфляції означає тільки одне – це кінець зарплат, виплат, пенсій та заощаджень. Середня заробітна плата людей, задіяних в сільському господарстві, з січня цього року буде дорівнювати 4 694 гривням. Про це повідомила прес-служба Міністерства аграрної політики. Як запевнили в міністерстві, в 2017 році працівники цієї галузі отримували на 27% менше. А ось з поточного року середня зарплата в виробництві харчових продуктів, напоїв і тютюнових виробів склала 7 282 гривні. За даними Державної служби статистики України, середня зарплата в нашій країні зараз становить 7711 гривень, а в минулому році вона дорівнювала сумі в 6008 гривень.
В Україні вступив в силу закон про ратифікацію змін до угоди з Молдовою про взаємний захист секретної інформації. Про це повідомляється на сайті уряду. Відзначається, що такі заходи по внесенню змін були необхідні після того, як в Молдові ввели в дію нову систему ступенів секретності. Раніше Верховна Рада прийняла дану ратифікацію 236 голосами народних депутатів. Державна авіаційна служба України, починаючи з 2015 року, наклала 5 мільярдів 444 мільйони гривень штрафів на більш ніж 40 російських авіакомпаній, які порушили повітряний простір України. Вже діє кілька тисяч штрафів, і для їх стягнення Державіаслужба звертається до російських судів. Після розгляду позовів в українських судах справи зможуть розглянути в міжнародних. У списку порушників повітряного простору виявилися найбільші російські авіакомпанії: Аерофлот російські авіалінії, авіакомпанія Уральські авіалінії, авіакомпанія ЮТЕР, авіакомпанія Росія, Ред Вігнс, авіаційна компанія Ямал та інші. Доброго та яскравого і позитивного ранку всім глядачам першого ділового. Влада Норвегії вирішила модернізувати сховище так званого судного дня, яке вони побудували ще 10 років по тому. Це таке сховище, в якому зберігається більше мільйона сортів насіння. Ну, на випадок там якоїсь катастрофи або якогось там масштабного природної катаклізми. Слушай, я їх розумію, тому що цією зимою Європа просто не могла забити ці морози, і Рим, і Лондон взагалі там засипало повністю снігом. В Амстердамі люди добирались на коньках по каналам на роботу. Так, а ще й тому, що в Арктиці тане, потепління там, тане сніг, лінія мерзлоти, вона сувається, і європейці вирішили навіть на це сховище надати десь 10 мільйонів євро. Слушай, ну в Європі весна вже вступила в свої права, скажімо так, і ріки і канали Амстердама вже розмерзлись, і люди спокійненько можуть гуляти і ходити на роботу. Ну а яка ще погода в інших ділових столицях, смотрим. Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. І я його ведуча Світлана Басанова. Сьогодні розповім вам про віртуальну валюту для колекціонерів, а також про очікування синоптиків на 14 березня. А поки перейдемо до новин. Перша в світі колекційна криптовалюта з'явиться у Вільнюсі. Центральний банк Литви випустить її вже в цьому році. Цифрову монету буде розроблено з використанням блокчейна. А ось номінал, дата випуску, спосіб поширення та інші подробиці поки не розголошуються. А тепер про погоду. В ділових центрах Європи переважатиме мінлива хмарність. Стовпчики термометрів в Брюсселі покажуть 13 градусів вище нуля. В Мілані буде на 1 градус тепліше, а у Лондоні обіцяють дощ і плюс 11 на термометрах. В головних містах Америки погода буде подекуди хмарною. Дощем зустріне гостей Вашингтон. Тут повітря прогріється до 9 градусів вище нуля. У Нью-Йорку термометри зафіксують плюс 3. В Мехіко традиційно буде найтепліше – 22 градуси із позначкою плюс. У ділових столицях Сходу сонце час від часу ховатиметься за хмари. У Пекіні дощитиме. Повітря тут так само, як і у Токіо та Сеулі, прогріється до 18 градусів із плюсом. А найтепліше серед ділових центрів Сходу традиційно у Делі – плюс 33. Ясна погода пануватиме в столицях Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту та Саудівської Аравії. В Дубаї, Абу-Дабі та Каїрі стовпчики термометрів в день покажуть 26 градусів із позначкою плюс. В Ер-Рияді буде на 4 градуси тепліше. 14 березня погода у ділових столицях дещо змінилась, порівняно із минулим днем. В Лондоні, Вашингтоні та Пекіні дощитиме. А найтеплішими лишаються головні міста Індії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту та Саудівської Аравії. І з вами була Світлана Басанова. До зустрічі! Okay.
Украинец Дмитрий Ишутин стал лучшим киберспортсменом года. Его признали, между прочим, в категории многопользовательских онлайн-игр и назвали украинца одним из самых лучших геймеров за всю историю киберспорта. От що ще це таке відбувається? Комп'ютерні ігри і це вид спорту, ну що це таке? От мене навіть дивували, знаєш, чемпіонати шахів. Ну сидять собі там зручненько, тихенько, грають щось там собі. Це спорт, ну як це так? Ну, спорт – це щось таке, знаєш, драйвове, там, я не знаю, наприклад, це лыжний спорт, це спорт, я вважаю. Ну, хорошо. Так сидіти собі в теплі. Это ну, твоє мнение, а вот в МОК, между прочим, даже направили заявление, чтобы с просьбой включить киберспорт в Олимпийские игры 2024 года. А, ну, це ще 6 років, да. Тож нехай думають, можливо, вони передумають. Будемо сподіватись, принаймні я. Не таке мнение, як у тебе у них. Так, ну а які зараз новини в світі спорту існують, давайте далі подивимося. Напередодні відбулись матчі у відповідь на стадії 1/8 фіналу футбольної ліги чемпіонів. В італійській столиці Римі місцевий віце-чемпіон намагався взяти реванш за поразку 1-2 у першому матчі від кращого нині клубу України. Футбольний клуб «Зоря» планує змінити місце проведення матчів Єврокубків з арени Львів на Славутич-арену. Це пов'язано з тим, що велика відстань між Запоріжжям та Львовом заважає належній організації та ускладнює графік команди. Зараз «Зоря» розраховує, що арену в Запоріжжі встигнуть підготувати до стандартів матчів під егідою УЄФА до початку наступних ігор луганчан в Єврокубках. Як відомо, на реконструкцію Славутич-арени під міжнародні матчі витратили 8 мільйонів гривень. За рахунок міської ради арену оснащено новою пропускною системою з 14 турнікетами. Команди чемпіона світу за версією WBO у другій на півлегкій вазі Василя Ломаченка та володаря поясу WBA в легкій вазі Хорхе Лінареса домовилися про проведення бою 12 травня. Контракт на бій був підписаний після того, як телеканал ESPN погодився посунути трансляцію бою на 20:00 за часом східного узбережжя Сполучених Штатів, аби він не перетинався з повтором трансляції бою Геннадія Головкіна та Сауля Альвареса, які буде показаний на каналі HBO о 22 годині. Наступним суперником чемпіона світу за версією IBO у першій важкій вазі південноафриканця Кевіна Ларени стане український боксер Роман Головащенко. Бій відбудеться 27 квітня в столиці Азербайджану – Баку. У своєму попередньому поєдинку Кевін Ларена також зустрічався з українцем Дмитром Кучером, якого він переміг одноголосним рішенням суддів. Перегони на дошках для серфінгу стоячи пройшли на найбільшому підземному озері Європи. Знаходиться ця водойма на території комуни Сен-Леонар в швейцарському кантоні Валай під Альпами. Довжина траси 300 метрів. Весляри змагаються в чоловічій та жіночій категоріях. Такі змагання вперше провели в 2015 році. Вони стали традиційними, а також єдиними в своєму роді у світі. Цей вид спорту називають сап-серфінг. Це різновид серфінгу, але спортсмен рухається по воді за допомогою весла. Площа поверхні цього озера – 6 тисяч квадратних метрів. Висота над рівнем моря – 509 метрів. Тут зберігається постійна температура. Для води вона становить 11 градусів за Цельсієм, для повітря – 15. Ти знаєш, Мітя, що аграрії світу, вони все частіше відвідують саме наші українські агропромислові виставки. І я от, наприклад, думаю, що це впливає на експорт вітчизняних зернових. Наприклад, ми продали за кордон 24 мільйони тонн зернових. Це 18 мільярдів доларів ми отримали. Перша країна за попитом споживання наших зернових – це Індія. Друга – це Голландія, потім Єгипет та Іспанія. Слушай, ну ты всегда в курсе всех успехов аграрного рынка, ты на всех мероприятиях, которые с этим связаны, работа обязывает. Но а какие еще события, бізнес-события прежде всего, узнаем далі в нашій рубриці «Афіша». Мріяти навчитись подавати інформацію в дорогій якісній упаковці з прекрасною дикцією, правильними жестами і ловити зацікавленість в очах слухачів? Тоді вам на майстер-клас «Мистецтво говорити красиво». Ви позбудетеся страху виступів, дізнаєтеся, що можете логічно жестикулювати і дивитися в очі присутнім. Ви навчитеся бачити слова-паразити в мові і змінювати їх на працюючі фрази. І підете з багажем нових навичок.
Здається, всі довкола тільки й роблять, що генерують ідеї і запускають успішний бізнес. А що робити, коли є бажання відкрити власну справу, але немає ідеї? Або ви в них не впевнені? Чи коли ідея є, але ви не знаєте, з чого розпочати? Це інтенсив практикум для тих, хто хоче розпочати власний бізнес або монетизувати своє хобі. Протягом 4 зустрічей інтенсив практикум допоможе вам з'ясувати, до чого саме у вас лежить душа та який бізнес ви могли б реалізувати. Дослідити ринок та цільову аудиторію вашого майбутнього бізнесу, розкласти його по поличках та розробити необхідну фінансову модель. Шукаєте ефективні інструменти для управління вашими підлеглими? Львівська бізнес-школа УКУ запрошує на навчальну програму «Ефективний менеджер. Навики керівника». 2 дні інтенсивного навчання та практики підвищать вашу управлінську ефективність та розвинутість необхідної компетенції. Інтербілд Експо 2018 – найважливіша професійна подія в галузі будівництва та архітектури. Облаштування житла, проєктування та ремонту, а також головний майданчик для обговорення найбільш гострих питань ведення будівельного бізнесу в Україні. На виставці задаються тенденції галузі і вектору розвитку на цілий рік. Відвідувачам виставки Інтербілд Експо пропонує широкий вибір тематичних заходів та супутні їм експозиції. Діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо третьої четвірки зодіакального поясу. А це Стрілець, Козиріг, Водорій та Риба. Дивимося. Стрільці, необхідно уникати великих витрат і бути акуратніше з фінансами. У відносинах із керівництвом можуть бути проблеми. Козероги, будьте уважнішими. Ви можете допустити небажану помилку. Обережність при виконанні відповідальних справ вам не завадить. Водолій, на роботі все в порядку. Ви прекрасно з усім справляєтеся і керівництво вами задоволене. Намагайтеся не знижувати взятих темпів. Риби, ваші справи підуть краще, якщо ви докладете максимум зусиль до виконання своєї роботи. Тоді і про підвищення можна буде подумати. Вот кто меня еще не радовал, так это астрономы. Но и от них у меня есть новость. Они нашли невероятные запасы спиртного в нашей галактике. В галактике десь підпильний спиртний завод. Кто власник? Нет. Все очень проще. Это целое облако алкоголя. Это в 1000 раз больше, чем вся Солнечная система. И посчитали, что чтобы выпить это облако, нужно 300 тысяч кружек в день пить каждому жителю Земли на протяжении миллиарда лет. Но, правда, это очень далеко, намного дальше, чем ларек возле моего дома. Так вот, придется лететь 10 тысяч световых лет. Ну, ти знаєш, я думаю, що ми такого нічого робити не будемо, нікуди ми не полетимо і не будемо у цих обсягах. При большому желанні, очень даже. Так, якщо тільки дуже бажати цього. Але це відбувалося десь. А мені цікаво, які саме незвичайні такі ж подібні новини зараз в цьому світі і існують. Давайте далі подивимось нашу рубрику «Новини звідусіль». Вітаю, Аню та Олександре! Продуктивного ділового ранку усім глядачам! З вами Катерина Котенкова. Я розповім вам про те, як кмітливо поповнюють свої гаманці світові бізнес-столиці. Замить рубрика «Новини звідусіль». На голівудській алеї слави сотні фанатів і репортерів. Тут свою зірку отримує Марк Хеміл, виконавець ролі Люка Скайуокера у сазі про «Зоряні війни». Перший фільм епопеї «Зоряні війни» вийшов у 1977 році. Тоді Марку Хемілу було 26 років. Сьогодні за плечима 66-річного актора успішна кар'єра на Бродвеї. Підтримати колегу прийшов Харрісон Форд. Він згадав Кері Фішер, виконавець ролі принцеси Леї, яка пішла з життя. Зірка Марка Хеміла на алеї слави 2630 за рахунком. Столярна майстерня у 200 кілометрах від Буенос-Айреса. Дизайнер Мартін Сетула показує своє дітище. Він створює зменшені копії легендарних стадіонів світу. І це не просто декоративні меблі. Це майданчик для настільного футболу – кращий подарунок найзапеклішим уболівальникам. Мартін зробив перший стіл у 2013 році. Сьогодні його клієнти – футбольні менеджери, імениті гравці і навіть політики. На створення одного примірника йде не менше
тижня. Кожна модель оснащена підсвічуванням і має звуковий супровід. Ціна варіюється в залежності від складності. Наприклад, на одному з аукціонів роботу Мартіна оцінили в 75 тисяч доларів. Одна з головних проблем з продажу таких столів – їх габарити – 1,40 на 1,60. Тепер Мартін розмірковує над створенням більш компактної версії. Традиційний льодовий фестиваль пройшов на високогірному озері Хопсугул в північній Монголії. Зима тут довга і сувора, і навіть у березні не бажає відступати. Але зимові забави від цього тільки веселіше. На фестивалі можна позмагатися у стрільбі з лука, взяти участь у гонках на санях або просто покататися на льоду. Відбуваються і змагання професійних спортсменів. У швидкісному бігу на ковзанах перемогла 17-річна Амун Херал. На конкурсі кращого національного костюму нагороди дісталася вчительці з Хувсхел, найпівнічнішого аймака Монголії. Монгольські умільці прикрасили озеро льодовими скульптурами, а поруч можна покататися на крижаній гірці або посидіти в льодовому кафе. Це неймовірно, стоїш на середині озера, а під ногами 250 метрів води. Просто фантастика, раніше я такого не бачила. На свято привели навіть оленів, правда, облаштувалися вони на березі озера. Льодовий фестиваль проходить тут вже 19-й рік поспіль. Цього разу його гасло – любити і охороняти озеро Хупсугул. Тепер ви знаєте, як великий мегаполіс може створити купу робочих місць завдяки цікавій ідеї, коли підприємці займаються улюбленою справою. Тож скористайтеся чужим досвідом, а я бажаю процвітання вам та вашому бізнесу і надаю слово ведучим ділового ранку. Друзі, дуже дякуємо, що ви були з нами, дивились наш діловий ранок. Дуже сподіваємося, що ми надали вам багато цікавої та корисної інформації. Ну, лично для мене було дуже багато інтересної інформації, прежде всього, об алкогольному облаці. Я жду дощ і стою без зонта. Друзі, всім хорошого дня. Мітя Кулішов і Анна Козлова. Так, на все добре і бережіть себе.